Не можеш одіць не так з праздним брухом, Соня моє. Мамко, я мусім одіць скорі, як он прийде. Але наварила сам капусту, то ти маєш рад. Я лен хлібіка наріжу. Мамко, але я се з ним не хцем стретнуть. Йой, так віщо, так тію ріхло забалім. Пре всетких є дость, не бойся. Мою капусту їсть не будеш. Та я йдем. Гадать си ту вобець прийшов, га? Що то є? Женя, не роб то, Няню! Не роб то! Що си прийшов повеці до нового обістя? За чиє пеняси були куповане? За моє, з обходу. То ніч не твоє! Женю, охап! Чо охап? В тих овецях не є ані гомбічка твоя. 5 генерацій храбренков сов тераз са отачаю роби, як Женю, тулі. Перестань! Чо перестань? Дость! Вещо, Берчетко, бер! На! На, Берчетко, на! Яню! Що ти є моє, охапто? Так, ай то ту... Зуша! Ай то ту кресло, бер! Про Бога живого, Женя, то який чорт до тебе вошов? Йой, добрий, мамко, іду. Іду, я си заволаме. Ту маєш ай свою капусту! Няньку! Ти що їсь поробив? Женю! Добро хуй. А давай позор, щоб не прийшов до нового обістя забабраний. Бог так єде. Мамко. О, Боже.